Так, долучимо просто зараз людину, якої, я сподіваюся, зі здоров'ям все добре. Олег Дунда з нами, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Доброго вечора, вітаю. Ніби не хворів. Вітаю вас. Ну, ви про Кличка згадали, так, який начебто мав приїхати на литовище і не приїхав, захворів. Бажаємо одужання, а от у вас таке питання запитаю. Знаєте, от всіх представників «Слуги народу», які сьогодні до мене до ефіру долучаються, я от одразу питаю одну річ. Так? Коли були у нас вибори, коли президент Зеленський йшов, ну, от ще був кандидатом тільки, так? Він говорив, я ваш вирок, він казав, я ваша підозра. А якщо ця історія закінчиться з Порошенком нічим, ну, от виправдальним вироком, от що люди скажуть, на вашу думку? Буде розчарування? Ну, це в першу чергу буде вирок владі. Бо ця справа є чиста і прозора, і це є в інтересах суспільства, щоб вона була проведена публічно, і кожен українець почув, як відбувалися справи в 2014-2015 році. А відповідно, і є це вимога до влади, щоб вона забезпечила цю публічність і прозорість проведення слухання цієї справи, а не те, що відбувається сьогодні, я вбачаюся. І, до речі, з моєї точки зору, це є тиск на суд. От дійсно, на вашу думку, от поки що, як оце все розвивається, чим закінчиться? От ваш прогноз. Мій прогноз, що воно повинно відбуватися в відповідності до процесуального кримінального кодексу України. Ну, я маю на увазі, буде сьогодні там, не знаю, арешт на 2 місяці, браслет буде електронний, чи просто відпустять одразу додому? Дивіться, з моєї точки зору, я не хочу тиснути на суд, але бачу, яким чином відбувається тиск на суд, яким чином підозрюваний намагається нівелювати цю справу, жодним чином не коментуючи саму справу, а підводячи політичні мотиви в даному випадку, і розуміючи, яким чином він далі буде діяти, яким чином буде намагатися тиснути на правоохоронну систему, на судову гілку влади, як вони звикли це працювати. З моєї точки зору, в даному випадку дуже доречно було б арешт на 2 місяці. Без застави, без домашнього арешту, будь-що. Врешті-решт, це дуже важлива справа, і це є найтяжчих злочинів і статті, які є в кримінальному кодексі. Це фінансування тероризму, держзради. Прокуратура виставила заставу 1 мільярд гривень. Так, я чув про це, що чув від деяких людей, про це, що от справа Порошенка і справа Медведчука, так, вони закінчаться або тим, що обидва потраплять за грати, так, або обох відпустять. От, на вашу думку, така думка, вона має право на існування, чи все ж таки можуть і поодинці потрапити? Ну, почекайте, це ж логічно, вони партнери в цій справі. Ну, як це, один сяде за грати, а інший ні, а як тоді це відбувалося? Це нелогічно. Або вони не винні там, або винні, причому разом. Інших там варіантів не буде. Один діяв з боку сторони Москви і терористичних групувань, інший діяв з боку державних органів України. Там же ж Центренерго з державних коштів фінансувало закупівлю вугілля в ОРДЛО у терористів. Ну, і по-інакшому бути не можна. Або винні, або ні разом. Вони партнери. Так, ну і останнє до вас запитання. От, власне кажучи, ми сьогодні на литовищі бачили Кіру Рудик, так? До Печерського суду приїжджала Юлія Тимошенко. І от говорять зараз про те, що нібито буде якесь об'єднання демократичних опозиційних сил. Так, назви цьому поки що немає, але про це говорять. На вашу думку, таке об'єднання, воно може бути небезпечним для монобільшості, для «Слуги народу»? Несе якусь загрозу електоральну, як по рейтингу, власне кажучи? У мене інша точка зору. Я знаю про те, що всі впливові політики, старі в тому числі, знають про цю справу. Для них це не є секрет Полішинеля. Вони знають, як це відбувалося. Подивіться на заяву, до речі, Гройсмана та інше. І ніхто і не хоче стояти поруч з Порошенко з такою ганебною справою. Тому немає на його підтримку жодних заяв від вітчизняних політиків, а також від провідних лідерів країн Західної Європи. Всі розуміють, про що йде справа, і всі розуміють, що це було. Ну, і останнє тепер точно запитання до вас. От бачили багато, я думаю, також людей, які знаходяться біля Печерського суду просто зараз. На вашу думку, якщо буде сьогодні таке рішення ухвалене, яке їх не задовольнить, так? Наприклад, не знаю, там, вирішать сьогодні стояти вон там всю ніч, чи може наметове містечко розоб'ють. Я не знаю планів, але в нашій країні передбачати можна будь-що, власне кажучи, так? На вашу думку, от як влада має діяти? Відповідності до чинного законодавства. Інакше ніяк. Ну, слухайте, ну не може 100 або 200 людей керувати країною.
вони вийшли на автовийшов, зголосив гасло і все, людина не винна, ну так не працює. У нас тоді справедливості і законності в державі не буде. Ну, кожен тоді може зібрати 100-200 найбільш таких крикливих людей і казати, що це є закон. Ну, так неможливо бути, врешті-решт. А до цих людей хотілося б задати одне питання. Ну, якщо це було, якщо була співпраця, ми ж розуміємо, що росіяни все документували. Відповідно, всю команду Порошенка задокументовано. І, відповідно, Порошенко тоді був на гачку Москви. І тоді виникає багато відповідей, чому відбувалися у нас справи, приймалися ті рішення, які приймалися. І по Мінським угодам, до речі, і по постачанню електроенергії до Криму. Ну, тоді все пояснює, чому вони прийняли так рішення. І до них питання, ви цим згодні чи ні? І хотілося б чути їх відповідь. Так, ну, можливо, почуємо, дійсно, не знаю, коли, що правда. Пане Олеже, я вам дякую в будь-якому випадку, що долучилися до нашого ефіру. Друзі, Олег Дунда з нами був на зв'язку, народний депутат, фракція «Слуга народу».